Інформаційна година на телеканалах «Тернопіль-1» та «НТБ триває». У студії я, Артур Шалик. Вітаю тих, хто разом із нами у цю хвилину. Сьогодні говоримо про підтримку і саме про терапію. Терапію музичну, адже що б ми не робили, як би нам важко не було, українці – це та незламна нація, яка завжди співає. Ну і про нові таланти, нові відкриття, нові музичні композиції і відеороботи спілкуємося сьогодні, адже маємо честь в нашій студії співачка Тайна. Вітаю тебе, слава Україні! Героям слава, привіт, Артур, і також передаю вітання всім нашим глядачам. Раді насправді сьогодні тебе бачити, адже попередньо вже спілкувалися з тобою в віртуальному форматі, і радіємо, що сьогодні ти вже є тут, в Тернополі, і поділися своїми враженнями, як ти часто взагалі перебуваєш у нас. Люблю Тернопіль. Була, також знімали кліп, частинку кліпу у вашому драмтеатрі, гуляла Тернополем, знімали тік-токи. Взагалі мені дуже подобається атмосфера і чимось нагадує Івано-Франківськ. Щось є схоже, щось є спільне. Так. Тому ти сьогодні тут. Ти приїхала не з пустими руками, ти сьогодні приїхала із свіжою своєю композицією, зокрема, із відеороботою на цю композицію. І давай про це поговоримо з тобою детальніше. Що це за пісня? Це офіційний ремейк на пісню Ірини Білик «Ома», який ми випустили, який ми трішки зробили по-своєму, трішки його переробили. Ось, ця пісня Ірини Білик. Як взагалі почалася ця співпраця? Мені це цікаво, адже, знаєш, зараз доволі часто, так, молоді виконавці, молоді артисти переспівують вже мастодонтів української естради, і хтось йде легко на цей контакт, а когось треба добре попросити. Як це було у твоєму випадку? Ну, напевно, я розкажу, як все починалося. Все починалося з того, що ми сиділи з командою, думали, що треба щось зробити цікаве. Не знали, що, і от хтось включив цю пісню, і я слухаю, і така, ну, я не знаю цю пісню, потім включається приспів. Одразу вона тобі не зайшла? Так, от якраз зразу вона мені не зайшла, тому що там такий куплет якийсь, і я така, та ні, потім слухаю приспів, і така, я це знаю. Це слухала моя мама, я це знаю, я це чула. І щось ми вагалися, і я вагалася. Взагалі в нас було два варіанти. Ми хотіли або пісню без назви, або «Ома». Все-таки ви вирішили «Ома», і я сказала, давайте запишемо приспів, кусочок, випустимо його в TikTok, подивимося, як сприймуть люди. І відео набрало більше 50 тисяч переглядів, чи більше 60. Вже не пам'ятаю. Ось, і ми вирішили, що треба, значить, доробляти. Якщо так, значить, потрібно рухатись далі. Ми зробили повну версію пісні. Ми дуже ризикували, тому що ми не знали, що і як ми почуємо від Ірини Білик, коли ми їй це скинемо. Тому що ми зробили вже повністю готову пісню. Але ми ще не знали, як вона на це відреагує. Вийшли ва-банк, одразу ризикуючи. Ну, ми її нікуди не викладали, не показували, просто суто зробили. І ми її надіслали. Вона навіть зняла відео, як вона слухає цю пісню. Вона сказала, що їй сподобалося, що це круто, що вона дає дозвіл. Але сказала, що, звичайно, що потрібно все узгодити юридично. Ми ці всі документи швиденько зробили, і от якраз 1 вересня ми випустили «Ома». Давайте прямо зараз і переглянемо коментари Ірини Білик стосовно того, як їй сподобалось чи ні, і зрештою, якою була її реакція, тому увага на екран. Вітаю вас, мої любі. З вами я, Ірина Білик. Сьогодні я у Лос-Анджелесі. Хочу підтримати саме тут і саме зараз молоду співачку Тайну, яка зробила ремейк на мою пісню «Ома». Коментуйте, слухайте, і з кожного коментаря 10 гривень буде перераховано на користь ЗСУ. Я вас люблю, Тайна перемоги. Насправді, наскільки розумію, тут ще і блага ціль, те, що зрештою сьогодні є першочерговою і актуальним, це допомога нашим Збройним силам України. Чому прийняли саме таке рішення? Адже попередньо, зайшовши на сторінку твою офіційну у Ютубі, я побачив дуже немало коментарів і розумію, що, направду, тут пісня – це не лише про духовну підтримку, але і також фінансову. Напевно, я почну з того, що спочатку, коли цю пісню Ірина співала, вона зовсім не співала про те, що нас розлучають кілометри.
Ось тому, от коли вже я її переспівала, коли я відчула ці слова, я зрозуміла, що доторкнись, пригорни. От якраз ці слова з пісні, це про те, що ця пісня буде зараз знову дуже близька для багатьох людей, адже ну, нас розділяють відстані, і кожен чекає на те, щоб ми доторкнулися, щоб ми пригорнули один одного. І чому вирішили зробити таку справу добру? Тому що ми маємо можливість знімати завдяки нашим хлопцям та дівчатам, які зараз ось там на сході нас захищають. І я зразу сказала своїй команді, якщо ми не робимо цю ініціативу з коментарями, ми обов'язково виділяємо якусь частину коштів і обов'язково або щось закупляємо, або віддамо ці кошти на якийсь благодійний фонд, їх зараз у нас безліч. Тому, але вирішили підключити своїх людей, адже від людей це все, що потрібно. Один коментар – це вже 10 гривень, і вони можуть написати просто смайлик якийсь, і їм вже на душі стане якось спокійніше, що вони зробили добру справу, що вони от задонатили. Направду, це важливо, бо розуміємо, що багато хто і серед багатьох побутує думка, так, є втома, є присутня і є різні настрої. І тепер треба знаходити нові підходи до того, яким чином ще більше донатити, волонтерити. І зараз, дорогі мої, давайте переглянемо композицію, прем'єру відеороботи від Тайни на пісню «Ома». Ну і зрештою також можете підтримати і фінансово, адже наші ефіри зберігаються на офіційних сторінках у YouTube та Facebook. Ну а зараз дивимось прем'єру. Якби мені сказали завтра, облиш думки про нього ти, забудь думати не варто. Він може більше не прийти. Сказала б я, ніхто про те не знає. Він зливою чи вітром пролетить, а може білим снігом закружляє, бо він мене не може не любить. Доторкнись, пригорни, втім немає вини. Ми давно вже чекали весни. Хай тепло рук твоїх раз розтопить білий сніг, що на землю і на серце ліг. Нехай розкажуть про розлуку. Я не повірю.
Ну що ж, можу тільки тобі поаплодувати. Це неперевершена робота, і признаюся чесно, я вже мав нагоду її почути перед тим. Ті, хто слухали сьогодні вперше, це пісня «Ома» від української виконавиці Тайна. І ті, хто долучилися до нас тільки зараз, нагадую, що спілкуємося сьогодні саме про творчість і про те, що допомагає нам рухатися вперед і неодмінно долати ворога. Зрештою, не можу тебе не похвалити, не привітати з прем'єрою і не запитати про всі ось ці метафори і образи, які створені у відеороботі. Що це і хто тобі допомагав створювати? В нас команда маленька, не дуже велика, але над самим кліпом працював режисер Ілля Осядлий, який от зразу так от мені показав ці кадри, показав локацію, я сказала, все супер, я навіть нічого не буду змінювати. Ось цю плівку, оцей весь конструктив, який ви бачили, то це ми теж робили, будували його самі. Ілля от зранку складав цю плівку, а потім вже був режисером. Вкладали душу, все, що відбувалося в прямому значенні слова. Тому що більше 5 рентал-компаній, які, де ми хотіли замовити ось цю, оцей весь конструктив, просто відмовились від цього замовлення, і тому всі оці от дощечки, оці всі плівочки ми мусили складати самі. Також в кліпі є мої музиканти, з якими я їжджу на всі концерти. Ось над образом працювала Вікторія Белей. Це теж людина, до якої я прийшла і сказала, я хочу таке, і вона от зробила все так, як я хотіла. Ось і так, якось так вийшло, так, в принципі, незважаючи на те, що ми робили все своїми силами, результат вийшов дуже крутий. Мені ще сподобалася фраза, яка є під відео стосовно стільця, що стілець виступає певною опорою, опорою, яка є в кожного своя. Що є твоєю опорою сьогодні триматися і рухатися вперед? Моєю опорою, напевно, є близькі мені люди, які завжди біля мене, які мене підтримують. Мама Настя, передаю привіт. Ось. Насправді так, задумка самого кліпу полягала в тому, що багато людей зараз втрачають своє. Втрачають свої домівки, втрачають свої улюблені речі. І от якраз протягом цілого кліпу можна побачити ось цю всю трансформацію, коли потім в кінці все просто зникає, коли йде ось цей такий бум, такий ніби як зліт, і потім просто все моментально зникає. І дійсно це зараз так і відбувається, так і є, так воно, ну, ми від цього не можемо втекти. Але я сподіваюся, що зовсім скоро ми про це забудемо, і всі повернуться в свої домівки, всі будуть разом, родинами збиратися. І я просто, це одна із найголовніших моїх мрій. Ти знаєш, встигли почитати коментарі, і вони всі виключно позитивні. Зокрема, ми давно чекали на цю пісню по-доброму заздрю тим поетам та композиторам, хто складає такі шикарні пісні. Пісня просто вогонь, супервиконання, все просякнуто якимось неймовірним магнетизмом. Який магнетизм ти для себе вкладала у цю роботу? І, як ми сказали, що ця пісня є певною терапією. У чому є твоя терапія у цій композиції? Скажу, що саме ця пісня – це пісня, в яку я дійсно вклала всю себе. Тому що від мелодії до аранжування і так далі, я всюди казала, як я хочу, як я це бачу, як я це відчуваю. І справді це так, навіть ось ці куплети, ось ця лірична частина на початку – це все я придумала сама. І от що ми говорили, що спочатку мені не сподобалась ця пісня, а коли ми прийшли на студію, я якось так відчула ці слова, що мені настільки легко було просто уявити і побачити цю картину, як я буду з цією піснею виступати, як вона має виглядати, що от дійсно це, мабуть, одна із перших пісень, коли я дійсно вклала всю себе повністю.
А хто були ті перші люди, які побачили саме цю відеороботу на пісню? Першим, хто побачили цей кліп, це мої музиканти, які там знімалися. Я мусила їм це показати. Також найперший це бачив, звісно, оператор, який це все монтував, і також Ілля, який був режисером. Потім вже я подивилась, потім вже моя мама. Ось, а вже потім показали людям. Як це? Ну, насправді, я зараз просто говорю, і в мене якісь такі емоції незрозумілі, тому що я розумію, що ми дуже багато сил клали, і зараз отримувати такі приємні слова, просто зараз перечитав ось ці коментарі, і мені аж просто якось так... Одразу тепло стає так. Від цього. Ну, це, звісно, я просто вже втрачаю дар мови, тому що я вже просто на емоціях. Це гарно, коли виходить результат, якого ти чекаєш, але я розумію, що, напевно, було багато сил покладено, і те, що бачимо протягом 3 хвилин відео, насправді є набагато довшим. Попрошу зараз колег вивести кілька фотографій із бекстейджу, того, як це все створювалось, і, зрештою, скільки часу? Скільки часу пройшло від ідеї до реалізації, і взагалі, як це було? Від ідеї до реалізації, ну, ми оцей кусочок, цей приспів виклали, здається, 14 червня. Так, 14 червня, якщо не помиляюся, ну, червень, скажімо, друга частина червня. І вже 1 вересня пісня була випущена. Найбільше, що нас тримало, це те, що потрібно було дійсно зробити ці всі документи, тому що я не хотіла мати ніяких проблем. Я люблю, коли все по ділу, коли все чітко, ясно. Ось, і ми дійсно чекали ці всі документи. Також монтувався кліп, тому що було дуже багато кадрів. Там десь ця плівка не туди полетіла, там десь не те, не так. І от ще забрало багато часу саме монтаж. А пісню ми взагалі дуже швидко записали. Десь за тиждень часу у нас пісня була готова. Це вже ми придумали і мелодію, і просто Женя Чичановський, який мені це все робить, просто десь за тиждень, ну добре, може півтора тижні, пісня була готова. Я думаю, ти погодишся зі мною, напевно, ще важче переспівати чиюсь вже відому композицію, ніж написати щось своє. Зокрема, пам'ятаємо ще ті часи, які, на превелике щастя, завершили. Коли так, на першій сходинці були російськомовні виконавці, а десь аж на другій чи то третій були україномовні, адже це для когось було навіть певним крінжем, коли там слухати старшу гвардію, не буду називати іменами, але так, тепер ми ці всі пісні співаємо, слухаємо в тіктоці, тим не менш, як це дати друге дихання композиції, яку всі знають, як зрозуміти, щоб зробити так, аби не схибити, аби не переробити в щось інше, аби це вийшло на рівень краще, а не на декілька кроків назад гірше? Звичайно, коли ми будували саму схему пісні, будували пісню, ми розуміли, що ми маємо залишити ці всі нотки, ці всі ключові нотки, які є в старій версії. Ось, і зробити нову версію – це дуже відповідально, тому що я розуміла, що я не можу її повністю переробити під себе. Я можу тільки зробити так, як я це відчуваю, але, звичайно, залишити всю мелодію, всі слова такі, які вони є. Бо якщо я вже обрала цю пісню, якщо я вже побачила цей текст, значить він такий і має бути. І, чесно, я дуже хвилювалася, я дуже боялася, коли ми надсилали Ірині Білик цю пісню. Я розуміла, що в нас є варіант, або вона взагалі не перегляне цей лист, або вона скаже, що їй не подобається, або вона підтвердить і скаже, що круто, що можна випускати. І ось цей третій варіант, коли мені в чаті команда пише, нам дають дозвіл, нам, ну, все, ми можемо випускати пісню. Я така, та ні, я не вірю. Ви з мене там взагалі щось прикалуєтесь, і я, ну, та ні. І вони мені кидають відео, як вона слухає цю пісню. І я просто вже десь від щастя літаю, вже не розумію, що відбувається. І це, ну, це дуже круті емоції. І я дуже рада тому, що Ірина Білик, вона просто така хороша.
така добра, і що вона дійсно хоча б сказала, ну, хоча б дійсно переглянула цей лист і дала відповідь, тому що зараз дуже багато артистів навіть просто ігнорують будь-кого. І не знаю, я таке не люблю, тому що я своїм підписникам всім відписую. Тому мені здається, це не остання відеоробота на і зрештою пісня, яку співала Ірина Білик, може з'явиться в твоєму репертуарі ще щось із її репертуару. Хто його знає? Можливо, от якраз я казала, що ми вагались між двома піснями. І до речі, спочатку мені сподобалась друга пісня, оця без назви, яку ми мали як варіант, але потім я така, та ні, Ома, давайте Ома, все, давайте Ома. Ти її відчула. Це просто було щось вже на іншому рівні. Слухай, скажи, от ти зазначила про те, що є артисти, які не відповідають, і, можливо, в них є якісь свої причини, свої мотиви, адже розуміємо, що зараз так суспільство теж проходить такий загострений період життя, і інколи з'являється якась незрозуміла агресія, там би її не мало би бути. Як ти реагуєш взагалі на якусь критику, хейт, який з'являється в соціальних мережах, тому що, щоб не було диванних критиків, ну, це тут ніхто не відміняв, і воно завжди було присутнє, особливо в житті публічних людей. Я спочатку скажу, як я реагую на критику, на хейт і так далі. Я на це не звертаю уваги. Ну, інколи мені буває десь так, є настрій, що прочитаю і така, ну, якось сумно стає. Але потім я розумію, що, ну, я ж не можу подобатись всім. Я не можу бути ідеалом для всіх. Я не можу бути просто прекрасною для всіх. Ну, от не подобається, значить, ну, не подобається. Я ж не буду там заставляти мене слухати. І дійсно, зараз є такі люди, які взагалі, ну, якось, я не хочу просто казати, що не знаю, що відбувається війна, а просто якісь такі нещирі, злісні. Хоча, ну, ти дійсно нічого не зробив, а тобі можуть просто написати там під твоїм відео такий лонгрід одразу. Що ти така погана, ти не то робиш. І, ну, я не розумію просто мети цього, тому що навпаки, нам зараз потрібно об'єднуватись, нам потрібно бути одною великою нацією і міцними, які дійсно йдуть разом до перемоги, а не писати ось ці непотрібні слова, які все одно ніхто не буде читати. Мотиви цих слів я теж для себе не розумію, але я розумію мотиви твоєї творчості, адже за такий непростий час повномасштабного вторгнення ти дала понад сотню благодійних виступів, концертів, ти мала нагоду виступати і для внутрішньопереміщених осіб, і для військових. Як ти можеш охарактеризувати взагалі ці зустрічі, адже вони не схожі на звичайні концерти, це щось інше? Насправді так, я вдячна Богу, що мала можливість виступати для наших захисників, і скажу, що було дуже страшно, тому що я не знала, як правильно підійти, як правильно, які взагалі пісні виконувати, тому що і не хочеться, щоб вони засмучувались, але й розуміємо, яка відбувається ситуація в нас в Україні, і якось так було незрозуміло і важко. Але наші захисники такі милі, такі хороші. Так було приємно, коли хтось із наших героїв просто підійшов, мені подарував квіти, і я зрозуміла, що я маю бути тут, я роблю свою справу, і якщо я маю цей дар співати, значить, я маю їм підняти трішки їхній стан, їхній настрій. І насправді це, ну, от саме ці концерти, це були, напевно, найважливіші і найстрашніші концерти, тому що ти виходиш і ти бачиш ці всі очі, і ти, ну, ти просто не розумієш, що і як тобі робити. Так само виступали для діток, які внутрішньо переміщені, і коли вони до тебе біжать, обіймають, і ти розумієш, що вони сюди приїхали і тебе вже сприймають як свій дім. Ну, тому що вони переїхали, наприклад, я виступала в нас в Івано-Франківську, і зрозуміло, що вони переїхали там з східної частини на західну, і вони тут вже почуваються в себе як вдома, але як їм хочеться все-таки повернутися в свої домівки, а в когось їх просто немає.
і важко підібрати слова, тому що деякі діти сприймають слова підтримки, деякі діти навпаки цього не хочуть і ще більше в цю ситуацію входять. І важко, але я сподіваюся, що я змогла їм хоч трішки підняти настрій. Ми трішки повеселились, потанцювали, з'їли солодощі, і вони. І найцінніше це те, що завдяки нашим героям ми можемо бачити щасливі очі наших дітей. Ви, зокрема, з командою і невпинно волонтерите на твоїй інстаграм-сторінці і на сторінках твоїх колег. Часто анонсуються збори коштів. Є потреб, на превеликий жаль, не стає менше. Як взагалі відбувається ця комунікація? Звертаються до вас? Чи ти шукаєш своєю командою тих, кому потрібна зараз саме ця нагальна допомога? Який це взагалі процес для тебе? Цей процес для мене дуже важливий і інколи я дійсно злюсь, коли люди не можуть навіть надіслати 1 гривню, тому що з кожного, ми знаємо вже всі, що з кожного, коли ми гривня, ми потім зібрали, наскільки там, на 5 чи на 6 дронів пару мільйонів гривень. От, і для мене це важливо, для мене це відповідально, і ми шукаємо бригади, або я завжди репощу якісь збори, стараюся надсилати на всі гроші. Також Ілля, який є режисером, він завжди в себе відкриває свої збори. І я долучаюсь до цього, тому що коли вони відчувають там нашу підтримку, їм стає набагато легше. І якось от в мене завжди ці думки, що от вони відчувають нашу підтримку, вони бачать, що ми стараємось, що ми робимо. І якось в мене зразу такі емоції, що їм стає набагато легше. І от що вони там всіх просто виженуть з нашої України, і буде мир, спокій, а найголовніше – наша перемога. Ми в цьому не сумніваємось, навіть маленькими кроками завжди пробуємо зробити все для цього. І знаєш, в одному з інтерв'ю, що я помітив, ти себе характеризувала. Я не запитую вже, чому тайна, ми про це вже спілкувалися з тобою, чому, власне, такий сценічний образ і таке сценічне ім'я ти для себе обрала разом з сестрою через WhatsApp. Але ти тоді сказала, що ти себе характеризуєш як таємничу і загадкову. Це було трішки раніше. Ти свою, можна сказати, серйозну кар'єру почала у 19-му році. Як ти себе характеризуєш вже сьогодні? Як трансформуєшся ти? Скажу чесно, що все-таки щось таємничого в мене ще залишилось. Я люблю інтригу, я не люблю зразу про все розказувати. І зараз я характеризую себе в тому, що я відчуваю, що я роблю те, що мені подобається, що я можу популяризувати нашу українську музику. Ось, і відчуваю, що все, з кожним днем в мене буде все більше прихильників. І я просто, у мене щось так багато емоцій за цей ефір, що я вже просто не знаю, як про себе говорити. Всі слова тут зайві, все зрозуміло з емоцій. Направду, я дякую тобі. Дякую за те, що ти робиш, дякую за те, що ти не втомлюєшся разом з командою не лише донатити, не лише волонтерити, але й творити, адже чим більше україномовного контенту з'являтиметься, тим швидше ми здолаємо нашого ворога, бо ми знаємо, що точно незламні і точно правда і перемога за нами. Ну і, звісно, більше тобі ще щирих прихильників, адже щирість завжди притягує щирість. І хочу нагадати, сьогодні мала нагоду поспілкуватися із українською виконавцею Тайною, яка презентувала ексклюзивно для телеканалів «Тернопіль-1» та «НТБ» свою нову відеороботу на пісню «Ома». Ви ж залишайтеся разом із нами, довіряйте лише перевіреним джерелам, побачимося у наступній інформаційній годині і знайте, що вся актуальна інформація про те, чим живе Тернопіль та область, у нашому телеграм-каналі «Тернопіль-1». З вами був я, Артур Шалик, побачимось.